Сьогодні ми можемо констатувати, що ми знайшли вихід з непростої політичної ситуації, яка дестабілізувала країну з минулої осені. Тоді розпочалася цілеспрямована кампанія з дискредитації коаліційного уряду та на чолі з Арсенієм Яценюком. Ми добре розуміємо, хто і для чого це все розпочав. Але усіх нас розсудить час. Арсеній Петрович Яценюк прийняв державницьке рішення. Цій кризі треба було поставити крапку. Впевнений, що справедливу оцінку роботи уряду Арсенія Яценюка українські громадяни дадуть згодом, а деякі політики почали вже говорити про це і сьогодні. Сподіваємося, наступний уряд скористається напрацюванням уряду Яценюка і не втратить темпу реформ. Сьогодні головний наш здобуток – це відновлення коаліції і формування нового уряду. Президент і його команда, фракція блоку Петра Порошенка, отримали основні управлінські важелі в нашій державі. Вони взяли відповідальність за свої руки. Це почесна і відповідальна місія. Зі свого боку, як друга за чисельністю фракція Народного фронту і учасник коаліції, обіцяємо українському суспільству стояти на сторожі національних інтересів. Народний фронт послідовно дотримується державницької позиції. Декларуємо партнерський набір і всебічну підтримку новому уряду, але у кожному рішенні коаліції і Кабміну будемо відстоювати продовження реформ. Це політика зменшення ресурсної залежності від Росії, енергонезалежність, обороноздатність, торговельна і політична інтеграція з Європейським Союзом і США, впевнений рух до НАТО, зменшення державного боргу і стабільна бюджетна політика, підняття соціальних стандартів, реформи системи управління державними компаніями, спрощення системи адміністративних послуг, впровадження інфраструктурних проєктів, реформа правоохоронних органів, включно з судами, захист інформаційного і культурного простору України. Я закликаю всіх, єднаємося заради нашої держави та починаємо працювати. Слава Україні!